Нові методи професійної орієнтації молоді. Вони зараз конче потрібні, вважає професор металургійної академії України Софія Пінчук. Вона закликає до пошуку спільної стратегії у цьому питанні працівників дніпровських шкіл. Перша зустріч відбулася на кафедрі, яку очолює Софія Пінчук. Подробиці в наступному сюжеті. Зустріч розпочалася із перегляду фільму, присвяченого кафедрі покриттів, композиційних матеріалів і захисту металів, одній з основних в Національній металургійній академії. Багато років кафедру очолює доктор технічних наук професор Софія Пінчук. Це її ідея зробити стрічку, яка популярно розповідає про цікаві дослідницькі експерименти, розробку новітніх технологій та матеріалів, про науку, яка покращує виробництво і використання металів у всіх сферах життя. Фахівців з матеріалознавства та металургії потребують 20 тисяч провідних виробництв України. Адже кожне велике підприємство, яке хоче конкурувати і навіть виходити в лідери, повинно мати у своєму штаті такі кадри. Головна мета фільму, створеного журналістами та операторами 11-го каналу, показати, наскільки цікавою може бути дослідницька праця і навчання в академії. Щороку в металургійній академії чекають розумних і допитливих випускників шкіл. Де вони? І у вас їх мало? И мало приходит, тем более на инженерные специальности. Многое зависит от местных условий, от того, какое имя у той или иной кафедры. І яка робота проводиться, і інформаційно-роз'яснительна. Звичайно, каже пані професорка, справа не лише у шкільній освіті, бо там працюють віддані своєї професії люди. Я стараюсь, щоб от діти навчились думати. Фізика їм зараз практично не потрібна, а от ізучая фізику, можна дійсно навчитися мислити правильно. І це саме головне. 2-3% людей, несмотря ні на які внешні обстоятельства, хочуть вчитися, хочуть знати. У Дніпрі, як в ніякому іншому місті, є гарний приклад того, як знання перевтілюються на професію. Коли будували «Інтерпайпсталь», то спільно з компанією «Даніелі» підбирали працівників і персонал, проводили іспити. Буквально після другої групи італійці заявили, що більш сильних спеціалістів не було у них на протяженні останніх 10 років. Ми превзошли проєктні можливості. Значит, прошли успешные стендовые испытания. И через год к нам приехали металлурги Даниэли перенимать передовой опыт. Вибір професії починається з інформації. Слово «профорієнтація», ймовірно, зараз не дуже розкриває суть, кажуть вчителі. Даже учителя у меня не знают, какие специальности в близ окружающих нас вузов новые открылись, чему учат. В общем-то, и родителям это важно. Очень обидно, когда наши дети едут учиться за границу, а не здесь. А хотелось бы жить среди умных людей здесь, в нашей стране. Вот об этом сейчас и душа болит, и об этом и думаем. Сьогодні, як ніколи, працівникам освіти треба домовлятися про стратегію спільних дій, вважає професор Софія Пінчук. І якомога частіше зустрічатися з людьми, яким не байдуже, в якій країні житимуть та працюватимуть наші діти. Ірина Каблуцька, Денис Єлисавенко, новини 11-го каналу.